повне. Домашні та сімейні справи вийдуть на перший план. Не будьте самовпевнені, це тільки ускладнить стосунки з оточуючим. Тільці. Вирішуючи важливі питання, варто послухати поради родичів і близьких. Настає сприятливий час для кар'єрних досягнень. Близнюки. Завдяки терплячості та врівноваженості досягнете успіху у професійній сфері. Зростуть прибутки, можливі цікаві зустрічі і нові захоплення. Раки. Щастя у родині – уміння створити власне сімейне гніздечко. Домінуюча тема у цей період. Проте не забувайте і про роботу. Леви. Цього тижня ви серйозно налаштовані на успіх. Роботи буде чимало, та фінанси порадують вас. Діви. Сприятливий період для професійного росту. Пам'ятайте, чим менше пхатимуть носа у ваші справи, тим більше надії на успіх. Терези. Наразі вам варто приділити увагу власному здоров'ю. Не перевтомлюйтеся. Тиждень варто провести у спокої та гармонії. Скорпіони. Матимете чудову можливість вирішити справи, які відкладали на потім. А тут, як кажуть, треба брати бика за рога. Стрільці. Не діліться сокровенним і сторонніми. Одні не зрозуміють, а інші позаздрять. Будуть цікаві вихідні. Козороги. Пора подумати про особисті справи. Повернути рівновагу допоможуть щирість та довіра. В дорозі на вас чекає сюрприз. Водолії. Ситуація сприятлива. Скористуйтеся нею для втілення своїх планів, підвищення кваліфікації або реалізації давньої мрії. Риби. Остерігайтеся нових знайомих і їхніх пропозицій. Намагайтеся стримувати емоції, уважно стежте за своїми словами.